безопасности. Из-за продолжения российского поведения зрители матча приостанавливаются на 3 минуты. Команда возвращается в раздевалку. Мы напомним вам еще раз, что на футболе стадион 74-та хвилина матчу «Шахтар-Динамо» у Харкові стала скандально відомою на увесь світ. В українських та міжнародних правозахисних організаціях обурені. А все через столичних вболівальників, які дозволили собі образливі висловлювання та жести у бік капітана команди «Шахтаря» темношкірого бразильця Тайсона. Після уже його реакції, непристойного жесту та удару м'ячем у бік трибун фанатів «Динамо», суддя показав бразильцю червону картку та видалив його з поля. У футбольному клубі «Динамо Київ» не впевнені, що їхні фанати поводили себе неправильно. Вважаємо поспішним твердження про заздалегідь визначену провину вболівальників в той час, коли розслідування обставин цієї події ще навіть не розпочалось. Це відповідь на заяву, яка трохи раніше з'явилася на сайті «Шахтаря». У ній і справді представники клубу засуджують расистську поведінку вболівальників «Динамо». А сам Тайсон зробив допис у своєму інстаграмі. Футбол потребує більшої поваги, світові потрібно більше поваги. Дякую всім за повідомлення підтримки «Ні расизму». Численні всесвітньо відомі ЗМІ вже теж відреагували на кричущий випадок в Україні. Ось такі заголовки з'явилися у американських, британських, італійських та інших виданнях. На 75-й хвилині бразилець відреагував на фанатів-расистів команди суперника. Тайсона видалили з поля після повстання проти расистських викриків. Шкода, що це трапилося під час такого важливого матчу двох улюблених, можливо, клубів в Україні футбольних. Це саме «Шахтар» і «Динамо», які дивилося багато людей. І таким чином, коли транслюються новини звідти, ще більше людей можуть почуватися з неповагою до їх, скажімо, наприклад, кольору шкіри, так? Або громадянства, або етнічного походження. Такі випадки обурюють, такі випадки є, звісно, расистськими і ксенофобними. Чи їх вчиняли, як говорять деякі медіа, столичні вболівальники, чи їх вчиняли харківські вболівальники, чи їх якісь приїжджі вчиняли, чи хто вчиняли, з якою метою, це вже правоохоронні органи можуть розбиратися. На жаль, подібні скандали – не рідкість у футбольному середовищі. Що стосується київських фанатів, це вже не перший випадок, коли їх звинувачують у расизмі. «Динамо» навіть штрафували за расову нетерпимість його вболівальників. Щоправда, правозахисники вважають, що штрафами не обійтися. Потрібно ще й проводити профілактичні, роз'яснювальні заходи проти расизму.